Рада вітати глядачів парламентського телеканалу «Рада». Політика.ua продовжує наш ефір, і ми будемо обговорювати питання проведення всеукраїнського онлайн-конкурсу «Незалежність моєї країни». Гостями нашого ефіру є представник освітнього центру Верховної Ради України Дар'я Ігнатенко і заступник генерального директора з виховної роботи Міжнародного дитячого центру «Артек» Сергій Коник. Панове, рада вітати вас у нашому ефірі, а ще більше рада з того, що незабаром має відбутися такий конкурс. Давайте знайомитися з його умовами, оскільки анонсовано чергову вражаючу за масштабом можливість дітям віком від 9 до 12 років отримати шанс позмагатися за право внести прапор незалежності до будинку Верховної Ради України. Власне, як з'явилася така цікава ідея конкурсу, пані Дар'я? Беззаперечно, зовсім скоро ми будемо святкувати 30-річчя з Дня Незалежності України. Саме дане свято 30 років тому народні депутати України саме в даний день, 24 серпня, внесли прапор України до будівлі Верховної Ради України. І саме тому ми вирішили відновити історію і, тобто, спробувати надати можливість студентам та школярам, школярам зі всієї України взяти участь у даній можливості і також відновити історію і занести прапор України безпосередньо до будівлі Верховної Ради України. Це буде досить знаково. 30 років тому це робили народні депутати, зараз це будуть робити діти. Я знаю, що до цієї ідеї долучився Міжнародний дитячий центр «Артек». Цікава, скажімо так, така ідея, яку роль саме відіграє «Артек»? Дякую. «Артек» є співучасником цього дуже цікавого і дуже потрібного проєкту. Це дуже символічно, 30 років. Дітки, які зараз 9-12, вони вже живуть в незалежній Україні. Вони знають, що їх захищають, їх люблять. І, мабуть, саме головне, що таким чином почують, а що ж в їх розумінні незалежність нашої України, нашої рідної, єдиної, неділимої України. І тому, коли була така проговорена тема щодо такого конкурсу онлайн саме, і «Артек» з радістю погодився прийняти таку участь, бо це дійсно для нас дуже теж важливо. У нас зараз на зміні прибувають 800 дітей. Коли вони почули, що є такий конкурс, є така можливість, то дійсно для них це велика мотивація. Вони вже передзвонили всім своїм знайомим, всім своїм однокашникам, всім своїм рідним і близьким. І ви знаєте, вони зараз монтують ці відео, дуже креативні. Там, я так сподіваюся, будуть і танці, і співи, і вірші. Тобто, щоб взяти участь в конкурсі, що потрібно зробити? Ви кажете, монтують креативні відео. Значить, тепер щодо тих, так би мовити, технічного завдання, правильно? Тобто, відповідно до технічного завдання, це відео має бути до 60 секунд. Воно має бути там не більше 200 мегабайт пам'яті займати. Але це технічне. А саме головне – естетичне і змістовне наповнення. Дитина віком від 9 до 12 років має повідомити всім нам, що в його розумінні є незалежна Україна. Цю фразу він може заспівати, він може розповісти віршем, він може намалювати малюнок і прокоментувати цей малюнок, що в його розумінні є Україна і її незалежність. Звичайно, це будуть його авторські думки. Ви знаєте, коли ми щойно вчора збиралися з нашими представниками артеківського самоврядування, в нас же є своє артеківське самоврядування, в нас є мер, в нас є артеківська рада. У вас там все серйозно. Дуже, по-дорослому. Це той артек, який переїхав із Криму безпосередньо? Той артек, якому 96 років. Дуже нам не повезло, що в минулому році було 95 років, але внаслідок карантину ми не працювали. День народження артеку – це 16 червня. І тому, відповідно, за таким сценарієм діти монтують цей ролик і викладають на Google-платформі. Адреса цієї Google-платформи
вже, мабуть, відомо, розповсюджена. Пані Дар'я, Google платформа, наскільки я розумію, що доступ мають всі діти, не лише діти, які зараз перебувають в артеці. І чому саме вибрали оцей вік 9-12 років? Так, звичайно, хочу ще доповнити з приводу цієї форми. Вона розташована як на сайті Освітнього центру Верховної Ради України, також і на офіційних сторінках у соціальних мережах. Це Facebook, Instagram та Telegram. Отже, так, справді, наш онлайн-конкурс, він має певні вікові обмеження, це 9-12 років. Ми вважаємо, що діти саме в такі вікові обмеження, і саме з 9 до 12 років, вони зможуть безпосередньо в своєму відеоролику розповісти про своє враження щодо і свою думку щодо незалежності моєї країни, і таким чином якби поділитися цією думкою зі всією Україною. А також хочу зазначити, що всі інші наші заходи Освітнього центру Верховної Ради України, вони не мають вікових обмежень, тобто учасники, які також захочуть взяти участь у інших наших заходах, звичайно, вони можуть, адже до Дня Незалежності ми будемо проводити різні активності також, як і в День Конституції в будівлі Верховної Ради України, так і на площі Конституції, тобто всі бажаючі зможуть долучитися до даних заходів. Проте хочу також ще раз наголосити, що саме участь у даному онлайн-конкурсі безпосередньо вона має певні вікові обмеження. Тобто ми будемо чекати учасників саме віком 9-12 років. Я якраз хотів би доповнити. Ви знаєте, от, знову ж таки, 9-12 років. От давайте згадаємо себе в цей вік. Давно це було, от, пане Сергію. Ну, ми всі молоді душею. І ми пам'ятаємо ці 9-12 років. Це щирість, да? Це справжня дружба. Це такі якісь стосунки відверті, тобто мається на увазі, що я можу сказати, не думаючи якісь там передумови чи наслідки, тобто щиросердечно, от як чистий листочок. І ви знаєте, от, спілкуючись саме з цим віком, отримуєш перше насолоду від того, що вони дуже розумашкі. Вони вже, ну, фізіологічно маленько виглядають, а вже дорослі. Тобто їм абсолютно буде не складно абсолютно. Я написати можу це відео, записати, пані Наталя, це відео, я, да, я висловити можу сказати, свої щоб, думки. От зараз нам дати таке завдання, ми би ми так тиждень подумаємо, готувались так, би. Так, да? так, ми серйозно. Потім експертів долучили, там, тобто ви знаєте. А їм все набагато просто легше, мабуть. Ну все просто. Я сказав, треба зробити відео таке. В них два питання. На цьому відео співати, танцювати можна? Кажу, можна. На цьому тобто вони відео готові все викласти? Так, на цьому відео можна, знають, я зроблю нарізку. Кажу, нарізку. Чому ну, ні? Ну, звичайно, так. Да. Тобто я там сказав фразу, потім я підійшов там до фонтанчика, потім я підійшов до там будиночка, там до стадіона. Можна я зробити монтаж? Я кажу, ти сам це будеш робити? Ну, звичайно, а хто? Тобто вони вже настільки сучасні в цьому в цифровому середовищі, креативні, що я абсолютно, ну, ніяковію, коли спілкуюсь з ними. Тобто я вже не розумію їхню мову. І я вже приходжу, відкриваю пане наш чарівний Google. Я так само спілкуюся своїми дітьми, так, і так само це відчуваєте, відкриваю чарівний Google і прошу мені розповісти, що ж це позначається. 100%. Тобто вони дуже розумні, вони дуже щирі і вони дуже, ну, люблять. От такі коли розумні і щирі діти. Да. Ну, я розумію, що всі хочуть взяти участь у конкурсі, але ж хто, яка кількість дітей зможе занести прапор до Верховної Ради України? Кількість учасників, переможців обмежена? Так, звичайно. Ми обираємо саме з усіх учасників, зі всієї України, всіх, хто буде подавати, саме 10 переможців, які безпосередньо зможуть прибути. Всього 10, які зможуть безпосередньо прибути в Київ 23 серпня. І вже 24 серпня на урочистому заході внести прапор України до будівлі Верховної Ради. Пане Сергію, доповніть, я думаю, що складно буде обирати із наших талановитих сучасних дітей. Да, я можу сказати чесно, що дуже складно. Дуже складно, тому тобто що на перспективу потрібно буде ще щось таке організувати, де, знаєте, де можна буде задіяти більшу кількість ви дітей. Знаєте, я думаю, що от те, що буде зроблено, а це буде колосальний такий матеріал, і я б хотів би, щоб телеканал «Рада» долучився до цього, зібрати такі відеоролики, вони щоб не пропали.
і змонтувати такі тематичні, тобто зібрати там, де співають, де танцюють, де малюють, де говорять, де свої вірші про Україну, це теж, я думаю, буде обов'язково. От. І зробити такі тематичні відео, сюжети, викласти на каналі, на YouTube-каналі, щоб ви знали не тільки Україна, весь світ. Ну і для дітей це важливо, так. Ви уявляєте, так. Взяти участь у конкурсі, а потім ще приїхати до Верховної Ради переможцям. Так. Це ті, які переможці, а всі решта, які прийняли до цієї участі, вони теж записані вже не як в архіві, а вони є постійно, ну можемо так сказати, як глядачі дивляться їх постійно. Це на мій погляд, дуже важливо. Ми обов'язково враховуємо цю пропозицію, пане Сергію. З будь-якої точки. Для них це дуже важливо. Пані Дар'я, от, власне, які вимоги до учасників? Діти ж повинні розуміти, які матеріали, що вони повинні надати, яка інформація, от, які головні вимоги до них? Так, звичайно. Ми вже зазначили з приводу вікових обмежень, проте саме відео, тобто ми очікуємо від наших учасників саме відеоматеріали. Як вже зазначили до цього, ми очікуємо в довільній формі, тобто немає таких якихось вимог суворих щодо того, що саме має бути на даному відео. Тема відео є «Незалежність моєї країни», проте кожен учасник по-різному розуміє дане поняття і по-різному може виразити свою думку. А також з приводу відео, на відео має бути присутній учасник, тобто його має бути достатньо добре видно. А також з приводу звуку, у нас також є певні вимоги, щоб звук був чіткий, без різних шумів, щоб ми справді змогли достатньо добре оцінити саме аудіо супровід даного відео. А також хочу зазначити, що досить добре, щоб на відео був присутній саме учасник, і він був один, щоб ми також могли ідентифікувати даного учасника. А хочу зазначити, що в нас відібрана конкурсна комісія, і саме конкурсна комісія буде оцінювати відео за певними критеріями, одним з яких є креативність, тобто ми будемо оцінювати також креативність. Чи багато буде представників цієї конкурсної комісії, з кого вона буде складатися? Так, конкурсна комісія складається з 11 членів. Конкурсну комісію включає представники як освітнього центру Верховної Ради України, так і міжнародного дитячого центру «Артек», а також співробітники апарату Верховної Ради України. І тобто дана конкурсна комісія, вона безпосередньо буде розглядати усі роботи учасників і оцінювати їх з приводу певних критерій. Як довго будуть прийматися роботи дітей? Скільки часу відбудеться для цього? Всеукраїнський онлайн-конкурс «Незалежність моєї країни», він вже запущений, ви вже можете брати участь в ньому. Хочу зазначити, що прийом робіт буде здійснюватися до 9 серпня. Також хочу зазначити, що конкурсна комісія буде розглядати роботи до 16 серпня. І вже 16 серпня ми зможемо оголосити результати на офіційних інформаційних ресурсах освітнього центру, Верховної Ради України та міжнародного дитячого центру «Артек». Ну, от, власне, яка подальша дія, участь чекає переможців? Ви кажете, 23 серпня вони повинні будуть приїхати до Києва. Конкурс вже оголошено всеукраїнський, от, наприклад, дитина з іншого регіону. Яким чином їй добратися сюди і тут зупинитися в Києві? Ну, мабуть, як вирішити оці питання? Мабуть, він приїде до нас. В Артек? Ну, да. Ага, чудово. Ну, а чому ні? Так. Це цікаво. Ну, а я думаю, ну, це по-перше, а по-друге, вони можуть і залишити своїх рідних. Але суть не в тому, ну, яким чином. Суть в тому, що це є для них історія. От історія власного життя. От уявіть собі, мені 9 років, я став переможцем всеукраїнського конкурсу, да? Вперше. Я приїхав з міста Маріуполь до Києва, до столиці України. Я ніколи тут не був. Так, да, я, звичайно, приїхав там з батьками, може, там з братиком, з рідною сестричкою. Але вже така атмосфера в тому, що він святкує спільно. 30 років, да? Це багато. І він долучається до такої історичної події, він вже є історична людина. Він завжди це буде згадувати і своїм онукам. І переказувати так, як це відбулося. Це вже буде його історія. Історія в незалежній Україні. Він народжений, він живе, він робить все для того, щоб ця Україна була. Він є частинкою цієї України. Він є безпосередньо частинкою, вагомою частинкою цієї України, великої нашої рідної України. І він її продовжує. Оце продовження, оце традиція того, що від нього іде далі Україна. Вона не зупиняється. Вона йде далі.
І він буде святкувати і 60 років України в колі своїх рідних, близьких, друзів, так, дітей, онуків. Беззаперечно, ми хочемо наголосити на тому, що учасники візьмуть участь в урочистих подіях, а також долучаться до утворення новітньої України, тобто до святкування саме 30-річчя Незалежності України. Пані Дар'я, ну і ви вже наголошували, що не лише наші переможці віком 9-12 років занесуть прапор до Верховної Ради, а в інтерактивних конкурсах, які будуть відбуватися до дня 30-ї річниці Української Незалежності, будуть відбуватися заходи для всіх бажаючих. По так. суті, те, що ми бачили в День Конституції, стільки людей було на площі Конституції, сім'ями просто виходили батьки зі своїми дітьми і брали участь в цікавих конкурсах, які відбувалися на площі Конституції протягом цілого дня. Угу. Так, беззаперечно. Якби всі наші заходи, які будуть до Дня Конституції, саме відбуватися в офлайн режимі, тобто це буде як на площі Конституції, так і в будівлі Верховної Ради України, всі бажаючі зможуть долучитися та взяти участь. Тобто бажаючі зможуть потрапити і в саму будівлю Верховної Ради України? Так, у нас будуть проводитися офлайн-уроки також. Угу. Офлайн-уроки, це цікаво. Угу. Скажіть, будь ласка, власне, сам освітній центр, як довго він існує у Верховній Раді? Ну, хочеться, щоб наші глядачі більше про нього дізналися. Угу. Освітній центр – це більше для дітей чи для дорослих? Яка вікова категорія? Хто може взяти участь в цьому освітньому центрі? Беззаперечно, освітній центр Верховної Ради України – це центр парламентської просвіти. Саме освітній центр, нещодавно ми святкували другу річницю створення освітнього центру Верховної Ради України. Даний центр, переважно більшістю, всі наші формати роботи, вони адаптовані для школярів та студентів. Проте також ми залучаємо і більш дорослих учасників. Освітній центр, він проводить різні офлайн-заходи. Безпосередньо з допомогою даних заходів та активностей учасники можуть більше дізнатися з приводу функцій та принципів роботи Верховної Ради України, також діяльності народних депутатів України і навіть спробувати себе у ролі парламентарів на наших імітаційних іграх засідання комітетів Верховної Ради України. Проте з початку запровадження карантинних обмежень ми всі наші формати були адаптовані до онлайн, в онлайн-форматі. Хочу також зазначити, освітній центр Верховної Ради України – один з перших освітніх центрів в парламенті світу, який почав, відновив свою роботу з початку карантину. Тобто ми такі одні з перших почали також працювати і намагалися залучати учасників саме до онлайн-роботи. А зараз однією з таких наших ініціатив є саме всеукраїнський онлайн-конкурс «Незалежність моєї країни». Угу. Ну, а тепер більше про РТЕК, пане Сергію, адже 96 років так от і нашому міжнародному дитячому центру. Якщо я зараз центру буду розповідати більш-менш коротко, коротко, ми пропустимо не тільки обід, але й вечерю. Тому що дійсно, я так звичайно жартую, але... Коротко, коротко, того, щоб люди конечно розуміли, що все ж таки наш РТЕК знаходиться в Пущі Водиці. Так, абсолютно, я достеменно хочу сказати. РТЕК, який перебував в Криму, і внаслідок тимчасової окупації 2014 року Автономної Республіки Крим, Міжнародний дитячий центр РТЕК переїхав з 2016 року, 22 червня, до чарівного місця Пуща Водиця. Ми зараз знаходимося там. Ми вже 5 років. За цей час в Міжнародному дитячому центрі РТЕК оздоровилося і відпочили більше 40 тисяч дітей з усієї України. Діти приїжджають до нас за направленнями і путівками Міністерства соціальної політики України. Це я хотіла запитати, це як же до вас діти, потрапити? Де це діти пільгової категорії, їх 20 категорій на сьогоднішній день. І, відповідно, кожна область має свою квоту. Вони привозять на потязі. Ми їх зустрічаємо на залізничному вокзалі. Приїжджаємо в РТЕК. Ну, є, звичайно, процедура медицина. Правильно? Але після того щасливі діти пройшли всі випробування в потягах. Ну, ми ж знаємо зараз, да, в потязі. І приїжджає до нас і потрапляють в наче дитяче товариство, це як раніше загін, да?
і співдружності. Це маленькі табори. У нас залишається, практично не залишається часу, але чому я запитала про Артек і про дітей-переможців, які будуть заносити прапор до Верховної Ради України, і ви вже сказали, наголосили на тому, що коли вони приїдуть, вони можуть потрапити. Вони можуть потрапити, ми їх привітаємо, побачимо, познайомимо з нашими учасниками. На зміні, в нас же буде зміна, з 9 серпня починається нова зміна, яка дуже теж має назву, це наша фестивальна зміна. Тобто наша земля Україна. Не лише буде право занести, високе право занести прапор Верховної Ради. Звичайно, приїхати в Артеку, України, побувати в Артеку, познайомитися, відвідати наші всі локації, позайматися. У нас же є теж інноваційно-освітній центр «Світ», до речі. До речі, я вам дякую за розмову, було дуже цікаво. Ну, а, власне, дітям бажаю вже не зволікати із своїми роботами, а обов'язково їх готувати і передавати уже на сайт освітнього центру Верховної Ради України. Я дякую за цікаву розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із представником освітнього центру Верховної Ради України Дар'єю Ігнатенко і заступником генерального директора з виховної роботи Міжнародного дитячого центру «Артек» Сергієм Коником. Вони є організаторами якраз, і, мабуть, ви будете представляти ту конкурсну комісію, яка буде відбирати дітей. Дітей-переможців, які будуть заносити прапор України до Верховної Ради України на 30-ту річницю української незалежності. Дякую за розмову, дякую, що були разом з нами.